що ця сучасна культура в Європі перед усім, вона є як, і люди з тим пов'язані, вона як потяг, який з більшою швидкістю приближається до пропасті. І він сказав, що не є можливе зупинити цей потяг. Те, що можна робити, розпалювати вогнища на трасі цього потягу і давати людям знак, що можна жити інакше. Чи це перебільшення? Мені здається, що ні, але нехай цей образ також спонукає нас думати і робити також свій вибір, так як зробив свій вибір святий Бенедикт. Чи бути в цьому потязі, чи боятися краще загинути разом з ним, чи краще залишити його. І може не будуть нас розуміти наші друзі, знайомі, але розпалювати ці вогнища, ці осередки життя, так як це робили бенедиктинці сотками років. Друге читання сьогодні, також Євангелія, говорить про це величезне прагнення єдності, яке є в людині. В кожній сім'ї, як це важлива єдність. В подружжі, як це важлива єдність. І питання, чи це є можливе. Святий Павло додає духа Ефесянам, переконуючи їх, що це є можливе, що є можлива єдність. У Євангелії бачимо учнів під час останньої вечері. І між ними є суперечка, хто більш важливий. Хто більш важливий? Що означає бути людиною? Що означає мати успіх в житті? Що означає бути нормальною людиною? Святий Бенедикт мав своє також дозрівання в цьому будуванні єдності. Господь виховував його, допомагав йому зрозуміти і з самого початку, і в цьому Римі, і потім також зустрічаються з монахами, священниками. Міг побачити, досвідчити майже тілесно, що є зло. Що єдність, яку всі, про яку всі говоримо, про цей мир, який так всі хочемо, не є проста річ. Можемо пригадати цього монаха, який хотів його отруїти, цього священика, який був повинен заздрості за те, що Бог робив через святого Бенедикта, то змусило його перейти в інше місце. Так, це церква, монах, священник. А так важко побудувати цю єдність. Думаю, що також для нас, ту, які живемо в спільнотах монахів, священників, це також дуже-дуже важливе. Ця правда про досвід життя святого Бенедикта. І що він якби не здався, він був постійно в цьому контакті з Господом, в тих роздумах, в тих
poiskach najkraszczego sposobu życia, jaki może dopomogty ludyni żyć w myri. W myri z samym sobą, w myri z przyrodą, w myri z bratami, sestrami. I zdaje się, że sama ta jego propozycja na życie, ona dotorkaje głęboko ludzi, tomu, że odpowiadaje głęboko na te pragnienia, jakie mamy. Відчуваєш, хоча б навіть слухаючи цей спів, чи доторкаючи цю архітектуру, що це є щось, чого хочеться. Та єдність, гармонія в цій різноманітності. Сьогодні в Євангелії ми бачимо апостолів, які в цій суперечці. Ця правда про людину. І ця правда, що ця єдність появилася на цій землі. Святий Павло якби свідчить про цю єдність між християнами. Але була необхідна ця Пасха для апостолів. Було необхідно пережити цю Пасху, цю смерть Господа. I także jakimś czynom swoją śmierć, śmierć swoich ujawnień pro samego siebie. Bo one mali te ujawnienia, że one mocni, silni. Jak chociażby ci Petro był przekonany, że on wmije być wiernym do końca, nie pokinąć swojego druga. I w tym procesie do jedności, realnej jedności, to jest także необхідне. Бо частина цього процесу, коли побачимо, ким ми дійсно є. І що єдиний спосіб, щоб появилася ця єдність між нами, щоб наші спільноти були знаком, що християнство є відповіддю на це найбільш глибоке прагнення людини. Також потребуємо цього досвіду пасхального, цієї болісної правди про себе і цієї міці Христа Воскреслого. І ця життя у спільноті. Та також можемо повернути до цього питання, чого боятися? Бо боїмося часу другої людини, бо друга людина показує правду про тебе. Здається, що легше втікти, замкнутися, бути в своєму світі, тільки зі своїми, з людьми, якими приємно. Чернеча спільнота, монаша спільнота – це є ці люди, яких Бог дав. Не вибираєш їх. Знаємо, як сьогодні важко молодим сказати це так на все життя. Скільки самотніх людей. Бо людина боїться, створює цю свою зону комфорту. Бо чого більше боятися? Чи більше боятися цієї правди про себе, яка проявляється, коли я вхожу в відносини з кимось? Це завжди вийде також правда про мене. Хто я є? Моя нездатність любити? Чи більше боятися цієї правди, чи більше боятися залишитися в самотності, в своєму відчуженні, зі своєю депресією, зі своїм алкоголем, зі своїм інтернетом, сам, один. Ми всі в боротьбі, і також навіть в монастирях в боротьбі. Чи входити в відносини, чи просити постійно Господа, допоможи, дай мені цю благодать. Дай мені цю покору, дай мені це пробачення, дай мені це розуміння. Маємо церкву Божу, яка створює ці умови. Одна з тих прекрасних умов, засобів, які ми отримали, також є ця регула святого Бенедикта. Ця мудрість цього життя. Це поєднання всіх вимірів людського життя.
i z kilku w historii przykładów, że chociaż jest ludzka słabkość, to jest także możliwa jedność. Tomu, że Gospodź pomer i zabieraje to zło postojno od nas, chce zabierać to zło, ten strach przed miłością, przed odnosinami. I daje swojego ducha, tak jak my w tym drugim czytaniu mogli poczuty, jeden duch, jedna wiara, jeden duch, jaki niczego nie rujnuje. Cej dar cerkwy, katolickiej cerkwy, że tam jest właśnie jest jeden duch, jedna wiara, jedna nadzieja, jaka wse harmonizuje, jaka robi tu symfonię, jaka robi tu jedność. Tylko Święty Duch może to stworzyć. Tak że możemy wszyscy, jak tu jest, wchodzić w tę Eucharystię, to przeobrażenie, jakie Gospodź chce nam dzisiaj dawać. Z nadzieją, z nadzieją i z poczuciem jakiegoś szczęścia. Także, tomu, co może być lepsze niż się zustrzyć z Bogiem. Także nasza tu wspólna na tej Eucharystii.